Серія програм про історичні постаті, які здійснили вагомий внесок у становлення Запоріжжя як колиски державності України. Про події, які вплинули та продовжують впливати на розвиток нашої держави. Кожна програма – це окремі історичні факти про людей, викладені у спогадах фахівців, істориків, науковців, як місцевих, так і закордонних. В межах програми – практичні поради від фахівців, як діяти у надзвичайних ситуаціях. ДНК «Волі» щоп'ятниці о 13:00. Екофактор. Про проблеми екологічного стану, шляхи їх вирішення та корисні поради фахівців для збереження життів громадян. Прем'єра кожного четверга тільки на телеканалі МТМ. Чимо тебе і всіх дітей. Ти у темний час доби, щоб не сталося біди, без жилетів, флікера не йди. Бо може бути мрак, а дощ, туман чи сніг. І щоб воді побачив, що ти пішохід. Не будуть хвилюватися рідні вдома. Вам настанова. Якщо вечором ідеш, флікер чи жилет береш, ти про це не забувай, рідним також нагадай. Прислухайся до нас, буде все тоді гаразд. За свою безпеку дбай і життя оберігай. Ти оберігай. Як розпізнати політ ракети та убезпечити своє життя? Як правило, підльотний час ракети дуже невеликий. Ракета летить швидко, на великій висоті. Існує вірогідність, що сигнал оповіщення про повітряну тривогу буде вімкнутий з запізненням. Такі випадки вже траплялися в різних областях країни. Це несе велику небезпеку для населення, так як ракети мають значну руйнівну силу і у випадку їх застосування по цивільній інфраструктурі можуть привести до людських втрат. Однак ракету можна помітити та зреагувати. Якщо це залп реактивної установки, його можна побачити. Вночі це яскравий спалах на обрії, а вдень – димні сліди ракет. Звук ракети, що летить, нагадує свист із шурхітом. Під час тривоги перейдіть до безпечного приміщення відповідно до розрахункового часу, який ви маєте. Якщо це багатоповерховий будинок, то треба перебувати як мінімум на 2 поверхи нижче за дах. При наявності всього 3 поверхів обирайте середній. Не стійте на прольоті та сядьте на сходи. Не рекомендовано збиратися групою людей у місці падіння або перехоплення ракети, бо скупчення несе небезпеку через ризик ураження уламками перехоплених ракет або повторного залпу. Якщо ви помітили на землі ракету, повідомте про це поліцію або службу безпеки. І не підпускайте на місце допитливих. Обирайте за можливістю дістатися до безпечного простору з урахуванням доступного вам часу. Безпечним простором є захисна споруда, внутрішній під'їзд без вікон, внутрішнє приміщення, де мінімально зовнішніх стін, вікон та дверей. Не обирайте душ або туалет. Тримайтеся подалі від кераміки, фарфору та битого скла. Якщо ви на вулиці на забудованій території, зайдіть до сховища або найближчої будівлі. Коли ви на відкритому просторі, лягайте на землю та закрийте голову руками. Найменш вразливе місце при попаданні ракети – якомога ближче до землі. Під час перебування у легкій споруді, при відсутності захищеного простору, варто вийти на вулицю, лягти на землю і закрити голову руками. Потрібно зупинитися на узбіччі, вийти з автомобіля та зайти до найближчої будівлі чи сховища. Якщо ви не встигаєте дістатися будівлі, залиште автомобіль і віддаліться від нього на безпечну відстань. Не залишайтеся на узбіччі, переступіть через бар'єрну огорожу. Лягайте на землю і закривайте голову руками. Тільки якщо немає можливості вийти з автомобіля, слід зупинитися на узбіччі і пригнутися нижче рівня скла. Важливо відзначити, автомобіль не захищає від уламків ракет та снарядів. Якщо під час тривоги люди перебувають у міському автобусі, його водій
повинен зупинитися на узбіччі та відкрити двері для пасажирів. Якщо вони не встигають дістатися будівлі, треба пригнутися нижче рівня вікон і прикрити голову руками. Якщо ви у потягу, теж пригніться нижче рівня вікон і закрити голову руками. Важливо, не виходьте з укриття хоча б 10 хвилин після завершення обстрілу. Він може повторитись. Як отримати інсулін в умовах воєнного стану? Це Юрій Іванович, і в нього діабет. Добре, що програма «Доступні ліки» працює в умовах воєнного стану. Зверніться за рецептом до вашого або будь-якого сімейного лікаря, терапевта, педіатра або ендокринолога. Електронний рецепт прийде на ваш телефонний номер, а паперовий роздрукує лікар. Дізнайтесь, де